Виконання обласного бюджету за 2018 рік депутати більшістю голосів визнали задовільним. Після кількох питань та виступів більшість депутатів проголосували за. За 60. Рішення прийнято. Дякую. Внесення змін до обласного бюджету області на 2019 рік Михайло Загородний пропонує голосувати пакетом. За його словами, всі питання депутати узгодили на постійних комісіях. Голосування показує, проти не голосував ніхто, 8 депутатів утрималися, решта – за. Утрималися 8 депутатів обласної фракції політичної сили «Свобода». Нам повідомили 3-4 дні назад, що має відбутися позачергова сесія по одному питанню по бюджету. По-друге, в нас є питання до розподілу, там є така стаття, на соціально-економічний розвиток. Тобто 15 мільйонів гривень виділяється на кілька регіонів. Ну, чому саме ці? І третє, ми постійно намагаємося достукатися до голів ОДА, до колишнього, до теперішнього, що місто Хмельницький – це обласний центр. І незважаючи на те, що він має великий бюджет, все одно потребує допомоги в інфраструктурних проєктах. Голова постійної комісії з питань бюджету обласної ради Іван Гладуняк каже, гроші розподіляли всім порівну і місто Хмельницький отримало не менше від інших. Я розумію, це чисто установка, політична установка, що вони не приймають, ну, хоча ж сьогодні мені здається, що місто Хмельницький набагато більше виграє від обласного бюджету. Сьогодні депутати обласної ради на пленарному засіданні 24-ї позачергової сесії обласної ради розподіляли понад 360 мільйонів гривень. Це на капітальні видатки, найбільше у сферу медицини, а також освіти та інші сфери. Розподілені понад 350 мільйонів – це не тільки гроші з обласного бюджету. Більшість – цілові надходження на медицину чи освіту, державні субвенції, їхні залишки з минулого року. Із них на програму «Питна вода» виділили 40 мільйонів. Обласний онкодиспансер отримав майже 8 мільйонів гривень. Голова постійної комісії з питань бюджету продовжує. Обласна дитяча лікарня, ми виділили 44 мільйони. Дитячу лікарню, яка сьогодні є, не на нове будівництво, а на капітальний ремонт, знову більше 5 мільйонів виділено. На обласну лікарню, яка знаходиться в тому, знаходиться 3,5 тільки на благоустрій. Виділили 16 мільйонів на центральні районні лікарні, абсолютно всі, по 800 тисяч. Директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Яків Цуглевич розповідає, що мають придбати медикам області за ці гроші і що побудувати. Починає з обласної дитячої лікарні. Вже є 3 поверхи побудовано, і сьогодні на сесії з радістю сказати, що 44 мільйони виділено з обласного бюджету, а також будуть залучені кошти ДФРЛ-овські. Приблизно 60 мільйонів теж планується. Ми продовжуємо реконструкцію обласного кардіоцентру. До червня місяця ми відкриваємо кардіохірургію вже в бувшому лічсанупрі або поліклініці. Операційні вже майже готові, закуповуються обладнання. В минулому році розпочали модернізацію обласного онкологічного диспансеру. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».